сезону шоу «Х-Фактор» приміряють на себе образи минулих десятиліть. Бо завтра у них ретро-вечір. А ще початок нового етапу на шоу. Більше, бо не співатимуть за життя. Ті, за кого глядачі віддадуть найменше голосів, уже не матимуть шансу залишитися на проєкті. На них сьогодні штани-кльош, сорочки-ватники та олімпійки, бо вони потрапили назад у 20-те століття. В учасників шоу «Х-Фактор» ретро-вечір. Цілий тиждень переглядали відео культових гуртів тієї пори. Пісняри, сіня птиця, сібри. І тепер діляться враженнями. Вони такі мілі, такі наївні всі. Які вони ті роки, насправді знає хореограф проекту Костянтин Томильченко. Він, бо навчає учасників рухатись, як було заведено десятиліття тому. Перейнявся наукою, аж не втримався і сам заспівав. Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі. Земля в ілюмінаторі видна. Учасники своїми образами також захопилися. Та так, що хлопці з гурту «Диверсія» вже й почувалися. І тепер з роз'юшеними обличчями. Якось так повелося, що з 70-х, що коли два інтелігента сваряться, то одна басота мусить їх помирити. Ретро-пісня не єдина, що пролунає від учасників завтрашнього вечора. Виконуватимуть ще й другу із сучасного репертуару. Тож тепер їм удвічі більше роботи. Тексти вчать, хто як може. Я все по старинке, як рекомендують, кладу текст під подушку. Ну, поки що вроді як допомагає. Напруга зростає не лише через кількість текстів, а й через те, що учасники більше не співатимуть за життя та не потраплятимуть до номінації. За кого найменше проголосують глядачі, той і покине проект. Здесь шансу нет. Ну, то есть, вот у тебя есть две песни, и ты не сможешь спеть за жизнь. Ти споєш свою прощальну пісню на «Х-Факторі», яка нічого не поміняє. Тож тутешній лікар В'ячеслав уже заготував на завтра заспокійливі ліки. Передбачає, кому знадобляться передусім. Во время голосування пользуються часто преподаватели по вокалу, які переживають за своїх учасників, за своїх підопічних. Вот. Ну, естественно, после голосования, когда уже известны результаты, кто выбывает, это в основном нужно тому, кто выбыл. Нині учасники ще демонструють спокій, запевняють, мають забагато справ, щоб залишилось місце і ще й на страх. В більшості ми раді, що так, наконец-то, що ми дійшли до цього. І тепер уже все залежить исключительно тільки від того, як ти зробиш. Здесь і зараз. Початок прямого ефіру «Х-Фактор» завтра, як завжди, о 19:00. Олена Огрин та Олександр Юткович, програма «Вікна», СТБ. Олександр Станин.